Інформація про всі земельні ділянки та їхніх власників вже в травні буде доступна кожному українцеві. Міністерство аграрної політики презентувало геопортал відкритих даних. Це онлайн-карта з даними про землю та об'єкти нерухомості по всій Україні. Також на неї нанесені ліси, водні ресурси, корисні копалини та охоронні зони. Поки проєкт доопрацьовують, обіцяють додати супутниковий моніторинг за врожайністю угід несанкціонованими звалищами та вирубкою лісу. Урядовці певні, геопортал, зокрема, дозволить запобігти махінаціям та схемам після відкриття ринку землі 1 липня. Кожен громадянин, який проживає в місті чи в селі, він може зайти, подивитися, що відбувається на території громади, хто є власником, хто скільки сплачує податків, існує чи не існує тіньова оренда, де є забудова, хто зайшов за червоні лінії з порушенням містобудівної документації. Це найкращий варіант відкритості та доступності, без будь-яких чиновників, посередників.